Перше за 24 роки нашої історії президент та уряд, київська влада добровільно, цього ніколи не було за всю нашу історію, позбавляється частини надзвичайно важливих своїх повноважень і передає їх територіальним громадам. Кому? На користь виконкомів, які формуються відповідними радами. Децентралізація, влада на місця, об'єднання громад. 2 роки минуло з того часу, як президент підписав зміни до Конституції у частині децентралізації. І ніби громади приступили до об'єднання, вже навіть створено низку. Однак Закарпаття досі залишається єдиним регіоном в країні без перспективного плану. Місяць за місяцем, сесія за сесією, однак від представників влади тільки обіцянки. Фактично, адміністрація зараз проводить доробку існуючого проєкту перспективного плану для того, щоб не утворити у карті Закарпаття таких дирок від бублика, де будуть неспроможні громади, або будуть такі громади, які будуть на правах бідних родичів присутні на карті Закарпаття. Зрештою, критичний стан доріг, відсутність соціальних закладів, малий бюджет та обіцяна субвенція від уряду – ці чинники таки спонукають села об'єднуватися. Так, 29 жовтня відбулися вибори до Баранинської об'єднаної територіальної громади. Обрали голову ОТГ. За посаду змагались 4 кандидати. Обирали також і депутатів, 6 претендентів на одне крісло. З результатом у 84% на посаду голови ОТГ обрали Юрія Марусяка. Я би хотів подякувати тим всім виборцям, які віддали за мене свій голос, повірили в нашу команду, тому що із 4 кандидатів на посаду сільського голови я набрав найбільше 84%. Я не маю просто морального права підвести тих людей. Але який сенс об'єднуватися, адже село самодостатнє і сьогодні тут справді європейські умови. Ідеальна дорога, тротуари викладені бруківкою, свіжа розмітка на дорогах, освітлені вулиці. Голова села переконує, зроблять усе можливе, аби такі умови мали і інші села, які приєдналися в результаті об'єднання. Та й переконаний, об'єднатися із часом прийшлося б, а краще, коли це об'єднання і справді добровільне. Процес об'єднання тривав майже рік. Це проводилося і анкетування, і збори в кожному селі, сесії сільських рад, де на яких мали бути прийняті відповідні рішення. Існувала загроза стати Баранинською сільською радою одним із мікрорайонів міста Ужгорода. Ми вирішили не бути теж якимось мікрорайоном, а об'єднатися навколо нас. Ми є самодостатня сільська рада, допоможемо тим, котрі в тому потребують. Наразі установчої сесії ще не відбулось, однак планів вже хоч відбавляй. Зокрема, громада зосереджена на ремонті доріг, створенні маршрутних сполучень між селами, ремонтів соціальних закладів. І досвід у роботі вже мають, запевняє діючий голова села. Зокрема, показав журналістам, як проводять ремонти у навчальних закладах. Новенькі вбиральні, дах, підлога, душові кімнати, фасад. Менше ніж за 1,5 мільйони проводять капітальний ремонт у дитсадку в Баранинцях. Як для дітей, то саме краще. Ще побілка є, вже фасад зроблений почти. Кімнату вже 3 зроблені, ще коридори, 2 кімнати зробити і забору покрасити. Все. За такі ж кошти днями відремонтували НВК у селі Підгорб. Оновлювали садочок за 3 місяці. Тут навчається понад 30 дітей. І сьогодні на заняття діти йдуть із задоволенням. Ну, садочок був, звичайно, в старому вже. Він був вже, стіни були не в хорошому такому варіанті, але зробили нам кришу, все практично всі групи, пол поміняли. Ну, садочок в дуже хорошому вигляді зараз у нас. Ми дуже задоволені. Ось у наш вихованець якраз приходить. Вітька, тобі подобається наш садочок? Угу. Що тобі подобається в садочку? Ну, заняття. Заняття, і ще що? Садочок подобається тобі? Зробили гарний ремонт? Угу. Садок не краще шити. Однак не тільки дитячі садочки громади потребують ремонтних робіт. Нині Баранинська ОТГ – це 9 населених пунктів, 8,5 тисяч населення. І не всі села такі ідеальні, як Баранинці. Кілометрові суцільні ями – це центральна дорога села Ярок. Аби відремонтувати капітальну дорогу, потрібно 11 мільйонів. Такі кошти голова села бачила хіба у сні. На новостворену громаду покладає неабиякі надії. З бюджетом в 1 мільйон гривень, із них 800 тисяч дотації, дуже багато в селі зробити неможливо, взагалі практично неможливо. Тому основною складовою цього об'єднання було саме
якраз оця фінансова складова частина, тому що без фінансів практично неможливо. Подивіться тільки на нашу дорогу. Ремонту потребують дитсадки, ремонту потребують клуби, школи. Окрім доріг, нині в Ярку залишається і проблема з водою, точніше напором води. Голова ОТГ каже, вже думають над тим, як усунути недоліки. Тим паче, якраз зараз набувають досвід, адже працюють над облаштуванням водопроводів, каналізації у Барвінку та Підгорбі. На тому місці, де зараз опалубка, там знаходиться і свердловина, і будеться будувати насосна станція. І проєктом передбачено звідси тягнути водопровід туди на вже не діючу башню водонапірну. Ну, а вже із наступного року, бо вже маємо 2 місяці, 1.5 місяця до кінця року, і вже почнемо вести 2 гілки на село. Планів багато. Це і дороги, і ремонти шкіл. Одне із завдань – створення центрів надання адміністративних послуг. Жителі громади вірять, що разом зможуть пишатися ідеальним рівнем життя не тільки у Баранинцях, а й інших прилеглих селах громади. У нас і так дуже гарне село, дороги у нас хороші, як то кажуть. Будемо сподіватися, що буде ще краще. 9 населених пунктів, серед яких Баранинці, Циганівці, Великі Лази, Холмці, Довге Поле, Стрипра, Барвінок, Підгорд та Ярок, вже незабаром ділитимуть свої зусилля та наміри та бюджет як єдине ціле. Ну а наразі чекає представників ОТГ установча сесія, після якої буде офіційно призначено голову. Також новообрані депутати приступлять до роботи. Згодом жителям все ж доведеться обрати старост на місцях, після чого отримують і субвенцію від держави. А результати роботи, варто вірити, не забаряться.